Існує кілька варіантів вкладання коштів, які допоможуть зберегти не втратити кровно зароблені. Простий і досить популярний спосіб зберегти гроші – депозити. Тут головне – обрати надійний банк. Переваги зберігання депозитів банківських установ – це, знову ж таки, ці кошти зберігаються відповідно до договорів. Договір, який заключає там людина, фізична особа з банківською установою. І в будь-який момент часу вона може, відповідно до цього договору, вимагати повернення цих коштів. Ну, відповідно до договору чи там достроково, якщо це передбачено, або на інших умовах. Наприклад, ми маємо статистику, так, досить неприємну статистику, це закриття банківських установ по Україні. Але, знову ж таки, не потрібно забувати про те, що вкладники цих банків являються, ну, там, більшості являються учасниками фонду гарантування вкладів. І в більшості випадків ці особи отримують кошти до 200 тисяч гривень. Навіть з банку банкрота вони можуть забрати. Тобто маємо те, що навіть якщо людина розмістила кошти в банк, який потім став банкротом, вона все одно їх отримує назад. Моя порада – це розміщення коштів все-таки в державних банках. Заощаджувати готівку можна у доларах і євро. Обирати варто з тих валют, у яких країни зберігають свої золотовалютні запаси. Збереження коштів як в гривні, так і в євро і доларах, можливо, і інших валютах, які є доволі такі, ну, привабливими, ну, той самий фунт, той самий франк швейцарський, це є доволі актуально. Зокрема, можна сказати, що дослідження експертів показують, основні зберігання наші від ризиків полягають в наступному. Це зберігання на 28% у гривні, на 41% у валюті, на 11% зараз доволі є таке перспективне вкладення у землю, земля, яка може або зараз стати об'єктом для того, щоб зайнятися своїм бізнесом, або на майбутнє мати якусь ділянку. Не менш важливим є, так би мовити, на зараз порядка 16% – це інвестиції у себе, у свою сім'ю. Ще один варіант інвестицій – нерухомість. Хмельницький входить в п'ятірку. По крайній мірі, входить в п'ятірку міст, в яких найбільше темпи забудови, тобто міста, які найшвидше розбудовуються в Україні. І ми бачимо те, що там в нас будуються не те, що будинки, а цілі мікрорайони житлові. Але на цьому самому фоні не потрібно, знову ж таки, забувати про те, що крім там добросовісних забудовників, на ринок можуть вийти забудовники, які невчасно виконують свої зобов'язання, або навіть, найстрашніше, не виконують свої зобов'язання перед клієнтами своїми. Тобто вертаємось до того, що будь-яка інвестиція несе за собою ризик. І найменш ризиковані капіталовкладення – інвестування в себе та дітей, запевняють експерти. Виникає на першим план таке поняття, як вкладання в вивчення іноземних мов. Оскільки у нас дійсно відбуваються процеси, пов'язані з інтеграцією, з відміною безвізового режиму, це дозволяє нам подорожувати, бачити, як живуть люди в Європі, але для цього є певне обмеження бар'єр, який пов'язаний з мовою. Тому вибір належних курсів або таборів літніх для того, щоб підтягнути рівень іноземної мови, це є доволі таке перспективне вкладення, яке дозволяє і самому розвиватися, і своїм дітям дати якусь можливість щось побачити. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін, Юрій Чорний для інформаційного випуску.